За ці дні я бачив багато. Приймав багато рішень. Але що робити зараз, не знаю. До нас приїхало стільки нової техніки, що таке бачив тільки на виставці. Куди її направити та що з нею зробити? Сьогодні мені потрібно з цим розібратись. Ну що, народ? Третя серія. Двіжуха конкретна. Навезли як на парад, всі в шокі. Но часу наговорити немає. День буде жорсткий, треба йти і розбирати, що там за апарати. Погнали! Коли ми тільки стартанули, якби на определенний день ми замовили 4 трали і привозили близько 5 одиниць обладнання. 3 трала компанії Kuhn і 1 трал віз нам Пьотінгер. В 6 ранку ми зустрічаємося на трасі Київ-Одеса і проводимо їх в пункт вигрузки через Голованівськ. Заїхали на базу і вигрузили цю всю техніку. Уже в господарстві знаходиться ґрунтообробна техніка, така як Kuhn-Krause акселератор, 6,2 метра машина. Уже в господарстві знаходиться Line Reaper, це машина для глибокого рихлення, для підривання плужної підошви. Також приїхали вже дві сівалки, одна пропашного типу, яка сіє на 70 см. Будемо пробувати сіяти ріпак, друга посівний комплекс. Для чого ж вони привезли стільки нам техніки для того, щоб показати свої технології. Все, хлопці, дякую вам за оперативність. Дякую дуже вам за співпрацю. Дуже нас виручили. Думаю, по-любому будемо з вами працювати і далі. Дуже добре, що є така компанія TAT, яка допомогла вирішити нам цю проблему в перевезеннях. На сьогоднішній день компанія TAT зробила вже близько 7-8 перевезень нам. Компанія TAT займається виробництвом тралів та перевезення негабаритних вантажів. Та є найбільшим виробником причіпної техніки в Україні. Їх автопарк налічує більше 100 тралів, які забезпечує перевезення техніки по Україні та Європі. На свої агрегати TAT надають гарантію 3 роки та виїзний сервіс до клієнта 24/7. Компанія у нас велика, людей багато. Да, компанія супер. Все буде краще. Дякую. І так, привезти то привезли, це півбіди. Треба гнати в поле і дивитись, що вона може. І почнемо ми з Kuhn-а. Перший день ми зіткнулися з такими невеличкими труднощами. Ми не можемо предугадати, що у нас буде. Ми визначалися, кого ми запросимо, з ким ми будемо працювати. Ми не просто там запрошуємо звичайних людей, кого ярча краска на техніці. Я не знаю, як про це говорити.
Ну, просто Анатолій Георгійович, він кожен день щось придумує. Я так думаю, що це буде інакше думати. І воно, ну, може я зараз сказати, що ми хочемо так зробити, а воно ж вийде, ну, може вийти по-іншому. Глибокорихлітель ми встановили. Оскільки паралельно з обробітком ми ще й валки збираємо, то і там нас прикрили. Якщо чесно, от чесно, круглі валки я ще не робив. І чи підійде нам ця штука, я не знаю. На сусіднє поле, де ми зібрали пшеницю, де були валки, поїхало обладнання від компанії «Пьотінгер». Сьогодні ми на полі показували в роботі рулонний прес «Пьотінгер Імпрес 155 Pro», який може використовуватися для заготівлі сінажу, трав'яного силосу, може використовуватися для заготівлі сіна і для заготівлі соломи. Сьогодні на полі ми якраз цим і займалися, збирали солому пшениці. Значна різниця між рулонними і квадратними пресами в тому, що рулонному пресу потрібно через кожні 40-50 секунд зупинятися для того, щоб обмотати рулон сіткою і його вивантажити. А квадратні преса, вони працюють нон-стоп, вони не потребують зупинки для того, щоб обв'язати солому чи сіно і його вивантажити. Якщо говорити про стандартні там рулонні преса середнього класу, то квадратні преса за своєю продуктивністю будуть значно потужнішими. Якщо говорити про модель Пьотінгер Імпрес, рулонний прес преміум класу, то за своєю продуктивністю не програватиме квадратним, може справитися із двома-трьома комбайнами. Доволі популярна модель в умовах України. Машина просто ідеальна. До речі, сам був присутній, заліз в кабіну до оператора і на власні очі побачив можливості даного агрегата. Саме більше вразило то, з якою швидкістю він підбирає солому. Машина може з легкістю працювати там до 20 кілометрів. Це залежить від рівності поля, тому що після 20 вже просто фізично не можна всидіти в кабіні трактора. Вага буде залежати від налаштувань, від того, яку щільність оператор встановить на тракторі. Сьогодні ми працювали із щільністю 85%, це не був максимум. І ми працювали як з нарізкою, так і без. При налаштуванні щільності 85% і використанні повного комплекту ножів, 32 ножі, ми отримали 430 кілограмів в рулоні. Коли ми пресували без нарізки, це було 370 кілограмів. Це просто нереальні просто цифри. Можна налаштувати так, що ця машина буде робити тюк, і при цьому листочки всі там на рослинці вони будуть зберігатися. Будемо бачити. Це достойний варіант для того, щоб отримати такого прес-підбирача. А ця, звісно, тиша. Ми визначалися, ж кого ми запросимо, з ким ми будемо працювати. Ми не просто там запрошуємо случайних людей, у кого ярча краска на техніці. Ми запрошуємо людей, яких ми вже знаємо, техніку яких ми знаємо. От кун ми знаємо. Так як Дімі колись Пьотінгер понравився, отак нам, мені подобається кун. Ми їм з господарства виділили там близько 5-6 полів. І оці всі поля ми розбили на технології обробітку і посіву. Насправді умови надскладні, поле після озимої пшениці, але воно вже відстоялося в районі 10 днів, тобто воно засохло, воно максимально сухе. І так, з пресом розібрались. Тепер вертаємось на обробіток і закриваємо питання там. Кун. 4 різних поля, 4 різних технології.
Роботи купа, не обійшлось і без проблем. Зібрали всіх і погнали вирішувати. Сервісна служба від компанії КУМ і представник, який з нами весь час, вони максимально допомагали нам, вони допомагали в якихось порадах. І що саме головне, що вони ні на секунду не покинули свої агрегати. Безпосередньо при розмові з керівництвом господарства було обговорено 4 технології, які ми хочемо запропонувати, втілити, так сказати, в життя в цьому господарстві, випробувати для себе, доказати, що це працює в порівнянні з класичною технологією, по якій зазвичай сіє господарство. Посів в господарстві відбувається, зазвичай це оранка, потім робота компактором посів, а потім прикотка котком. Ми ж пропонуємо 4 технології. Всі вони по-своєму різні. На всіх 4 полях першопочатково повинен попрацювати акселератор, агрегат для вертикального обробітку. По першій технології далі буде йти глибокорозпушувач, після чого ми отримаємо просадку ґрунту, ну і здійснимо пізній посів. В другій технології в нас заплановано агрегат для стріптіл обробітку гладіатор. Тобто ми попрацювали акселератором, потім ми нарізаємо полоси на 70 см, після чого сіємо сівалкою Максима. Як показав досвід закладання дослідів в попередні роки в інших господарствах, то ця технологія на 70 працює, адже ріпак робить більшу гілковатість, тобто і ми отримуємо кращі врожаї в порівнянні з стандартною технологією. Третя, четверта технологія, вони будуть відрізнятися тільки тим, що під одну буде використано глибокорозпушувач, під іншу ні. І буде посів проходить, що по третій, що по четвертій технології, буде посів проходить посівним комплексом ЕСПРО. Вертикальний обробіток на одній частині поля, глибокорозпушення і посів посівним комплексом ЕСПРО на 15 або на 30 см. Ну, це ми погодимо вже безпосередньо з керівником. Це результат великої любви нашої. Перший день ми зіткнулися з такими невеличкими труднощами. У нас дуже давно не було дощів. І почва, те поле, де ми почали працювати, воно було дуже сильно, по-перше, ущільнене. Бачиш, вона нас пішла, вона пішла. Ну, далеко-далеко. Та що, з чого воно відбувається? Я так думаю, вже ми тут інакше думаємо. Ми там дискуємо, оремо, спушуємо в определенний момент землю і до определенної глибини, до певної глибини, ось до цієї глибини. Ось цю спушить дві. І ми тут залізали, ріжеш її ножом, поняв? Воно заплескане, заплескане, зализане. Потім йдуть обільні осадки. От тут земля зволожується до состояння намула. Так? І мілкі частиці ґрунту промиваються і осідають отут ось у нас. І кожен год вони налипають. І в результаті ми получаємо сюди. Це так звана та пільна підошва. О, і дивіться, дивіться, бачиш, до пужної подошви доходить, а далі немає. Бачиш? Бачиш, немає. Немає. Ось я прийшла до цих пір. Тому що тут було перезволожений ґрунт. І він це як птазик насипати всю землі, залити водою, розкаламутити і поставити на сонце. Що буде? Буде корж такий, який потріскає. Так, трудність є одна, дощу не мав. Був би дощ, не було б трудності. А ну літкою поміряй, яка це глибина. При розкопці ґрунту було ярко виражене ущільнення, яке залягало на глибині до 40 см, якщо більш точно, до 38 см. Починалось воно в нас з 20 см, тобто практично 18 см ущільнення. Глибокорихлітель ми встановили, тому що ми не можемо вже ним робити, воно так запекло землю, що треба, щоб якийсь хоч міліметрів 10 дощу випало.
До знайомства з компанією «Велес» ми підійшли дуже відповідально. Ми поїхали до них на завод і власними очима побачили весь процес виробництва даних моделей. Масштаби цього заводу просто якісь нереальні. Там стільки процесів відбувається. Дуже видно, що люди підійшли до питання виробництва сільськогосподарської техніки дуже серйозно. Чому? Тому що в них уся техніка, якою вони працюють, вона остання, тобто вона сучасна. Завод автоматизований, паралельно відбувається дуже багато процесів. Це і переплавка металу, це і різні сучасні роботи для зварювання. Це і сервіс, який збирає взагалі оці всі деталі. Тобто масштаби просто вражають. Реально масштаби такі великі, що ми думали, що ми там час-два швидко там подивимося і уїдемо. Але ми там реально провели цілий день. І за цілий день Володимир Лукіч нам сказав, що хлопці, ви ще і 50% не пройшли того, що я би міг вам показати. До речі, на цьому заводі ми і побачили той самий агрегат, який саме збирався для нашого господарства. Тоді ми бачили, як він збирався, і зараз тепер він вже в нас. Взагалі ми хочемо дійти до того, щоб наші механізатори були реально як космонавти. Да? Він сідає в кабіну трактора, він під'їжджає до поля, нажимає кнопку і трактор працює. Тобто потрібно обов'язково точний контур поля. На кожному полі в нас буде навігаційні лінії. І коли наш тракторист приїде до поля, він просто на моніторі вкаже ширину захвату агрегата, з яким він буде працювати, вид операції, і буде рухатися по одним і тим самим лініям. І тоді будуть всі щасливі. Подзвонили до них десь годин 12 в час і сказали, що хлопці, от ми хочемо вже завтра прям пробувати працювати. Нам треба точний контур, ми хочемо починати посів, автопілоти у нас вже є. Вони швидко зреагували, приїхали. До речі, хочу сказати таку штуку, що вони приїхали на автомобілі, який не предназначений для цієї роботи. Тиша, ти не думав, що воно десь зачепиться, запалькає? Така вероятність є, але дуже мінімальна. Страховка на мені. Показали нам, як можна взагалі із машини, яка є в господарстві, зробити машину для того, щоб обміряти поле. Все швидко встановлюється, на присосках поставили антенну, монітор в салон, маркера виставили, все, машина поїхала, буквально за там після приїзду 2 години у нас є вже контур з точністю вертика. Компанія «Клас» дала можливість спробувати нашому господарству трактор «Клас Аріон». Паралельно із трактором «Клас» нам привезли обладнання компанії «Мзурі», це ворона «Мзурі Результ». Це максимально проста борона. Thank you.
Це технологія стрибтів теж. І так, як її вже назвали у нас, я не знаю, в Україні, чи може в світі її назвали, технологія стрибтів, підрозділ технологіям МЗУРІ. Цей резуль, це є невід'ємною частиною сівалки МЗУРІ. На перший погляд складає враження, що ну, вона якби нічого не зробить на цьому полі. Да, стоїть поле, де стерня після пшениці. Борону розгрузили, але ж тягати її чимось також треба. У нас свої техніки на ці всі агрегати не хватило, тому ми домовились і нам підігнали трактор. Трактор цей називається клас Agron 640. Я його класифікую як універсальний помічник фермера. Чому універсальний? Тому що він допомагає на полі, на дорозі і на фермі. Цей трактор оснащений двигуном Deer Power System 150 кінських сил. Має коробку переміни передач Quadro Shift. Це значить, що він має 4 діапазони. В кожному діапазоні по 4 передачі. В сумі ми маємо 16 передач. І завдяки функції Reverse Shift ми можемо використовувати 16 передач вперед і 16 передач назад. Саме оцих дві машини, клас Arion і Zuri Result, ми поєднали. От якраз 150 кінських сил – це трактор, який потрібен для цього агрегат. До речі, коли розвантажили цей трактор, відразу у кабіну разом з представником компанії клас сів наш механізатор. Коли вони приїхали і почали там працювати вже зразу, то коли він вийшов із цього трактора, по-перше, він посміхався, і по-друге, казав, що трактор настільки м'який, настільки він м'яко йде по полю, що працюєш з дуже великим комфортом. Працював з агрегатом МЗУРІ Result. Це борона. Спереду має один ряд дисків підпружинених, ззаді пружинна борона позаду дисків. Ширина захвату 7,5 метрів. Завдання було з максимально можливою швидкістю рухатися по полю. На полі був фон стерня після зимої пшениці. І розтягнути солому рівномірно, постаратись рівномірніше розподілити по полю, яка залишилась після збирання соломи прес-підбирачем. На перший погляд складає враження, що ну, вона якби нічого не зробить на цьому полі. Але коли вона почала працювати, ми дійсно побачили результат. Для технології МЗУРІ повинно, щоб пожнивні рештки були максимально розстелені по полю. І після чого, за допомогою сівалки МЗУРІ, яка вже до нас, до речі, їде, ми будемо виконувати посів. На цьому огляд техніки не закінчується. Під конкретні задачі ми привезли з Одеси сівалочку і ще один цікавий агрегат. Компанія Veles Agro надала нам дві своїх машини. Це сівалка Magia і агрегат для вертикального обробітку ґрунту Zeus. Цей вертикіл, вертикальний обробітку ґрунту, він має свойство розрушувати плужну підошву до основання її. Завод Veles Agro – це одеський виробник, строє сільськогосподарську техніку. У нього якість не гірша, ніж якість світових виробників.
оця сівалка, це є зразком цього всього. Він взяв все саме найкраще, що є в світі для технології стриптіл, і вклав одну сівалку. Скажіть, як вам ця магія? Дуже буде сівалка. З неї толк чи не буде? Ну, хороша, звісно, буде. Подивіться, що вона витворює на полі. І сівалочка, ми нею сіяли весною соняшники. Виглядає він дуже хорошо. Кукурузу ним сіяли, теж дуже гарно виглядає. Ну, вони об'єднані в одне. Одне ціле. Що дає приємність? Цією сівалкою рядом сіяли в одному ж полі і традиційним методом посіву. І різницю видно, ще й добре видно. Як тільки ми її перевезли сюди, зразу машина пішла в роботу. І в перший же день процес налаштування був. Відповідно, під час цього процесу налаштування ми зрозуміли, що працювати нею було складно, тому що реально ґрунт сильно ущільнений, сухий. Суш, 33 градуси сьогодні на вулиці. Суш, кругом суш. Все сухе, все, всі стали, всі. Але наступного дня ми переїхали трошки далі і почали знову ж сіяти. Вона вже працює третій день. Сьогодні, я думаю, до вечора вона вже закінчить поле. Я думаю, що ми будемо далі пробувати сіяти, тому що якщо реально дощик нас порадує, то все буде дуже чудово. Оцей вертитіл, вертикальний обробіток ґрунту, він має свойство розрушувати плужну підошву до основання її. За перший приход він до 30 сантиметрів вже в нього була розрихлена земля. Це говорить про те, що ці агрегати вони розрушують плужну підошву і розрушують доволі таки неплохо. Ми один слід тільки робили і зміна капітальна. Ми потім колись з вами поїдемо на поле і покажемо, як пенітрометр працює до обробітку вертітілом і як пенітрометр працює після першого проходження вертітілом і після другого. Була дуже суха земля, і коли ми почали працювати акселератором, як на тому полі ми планували робити, дуже велику груду почало рвати, і відповідно ми трохи зупинились. Ущільнення ми на сьогоднішній день порушуємо глибокорозпушувачем, після чого ми працюємо акселератором для того, щоб розбити грудку. Не розірвало оцих 45 сантиметрів, а тепер гладіатор буде робити до 30 сантиметрів поперек. Ми його зупинили вже все. Вже будемо робити гладіатором, там де ми раніше виробили, що там вже можна буде робити. Оце всі труднощі, а так все чотенько йде, все. Радіатор – це агрегат, який проводить підготовку для весняної посівної. В міжряді остаються пожнивні рештки, які прикривають землю і працюють як термосом для збереження вологи, для збереження температури ґрунту. І в рядку ідеально підготовлений ґрунт для посіву любої, чи анкерною, чи дисковою сівалочкою, для посіву технічних уже культур. На одному полі ми, наприклад, робили і гладіатором, і ще одною дискою бурною, яку вони привезли, це акселератор, вертикальний обробіток ґрунту. На іншому полі ми пробували працювати гладіатором по технології стриптіл.
ті грудки, а оце скучення соломи, бачимо, бачимо, як воно поростяє. Ми трішки змінили якби, місцями агрегати. Да? Ми спочатку зробили глибоко розпучувачем, потім ми цю груду розбили акселератором. Відповідно, за ніч влага підтягнулася після обробітку глибоко розпушувачем. І оця грудка, яка в перший день була для нас дуже страшна і ми зупинили роботу, вона стала реально м'якша. Груду вже таку не били. Ми обробили цю почву, зараз чекаємо опадів, щоб зробити посів ріпаку. Бачиш, Діма, ми трошечки ми пізно коні запрягли. Нам треба було це все робити після цього, зразу після комбайну. І хороша штука оцей акселератор кунівський. А що фішка окрема? Ну дивись, це ж вертикальний обробіток, і в нього така дія, як ото в колуна. Знаєш, колун, що дрова колона. От подобна дія. Колуна ти ж ставиш на дручка і потім зверху чимось б'єш його, да, і розколюєш все. Та тут така сама, тут форма отака, форма диска отака. І цей диск залазить в землю, поняв, і невеличкий, бо тут зараз ми поставили 3 градуси вугла там. Невеличкий. Подивись, що воно робить. Воно не вивертає, не перевертає, воно просто його ріже і чуть відкидає в сторону. І все. І подивись, що ми маємо. Бачиш? Це просто при бамбосів оце буде достатньо. Оце ним подрібнили кукурузу, ним пройшлися, зрушили ці 2-3 см поверхні грунту. І дія колуна, ми зараз бачимо тільки те, що зрушили зверху. Бачу, що ми оце бачимо. А ми ж не бачимо те, що робиться під низом, коли оцей остряк він влазить в землю. Він не влазить там на 3 метри, він влазить буквально на якихось там 10-15 мм. Може на 20 мм. Але він робить таку дію, що земля туди всередину, земля потріскує. Поняв? І зараз найближчий дощ, і влага туди всередину. Глибоко рекрітілю ми вже робити зараз до дождя не будемо, тому що ми його порвемо. Як не його, то трактора порвемо. Все добре. Хто-то? Ніна. А ну закрийте двері, тікайте звідси, бігом. А можна поставити? Ні, нельзя. А чому? Ну, бо нельзя. Так, біжіть, Маша, забирай їх, ти ж доросла вже. А потім морожене з'їздимо? З'їздимо. Оце труднощі, чуєш? По морожене з'їздити. Ну, що, заживає. Заживає, все, йди. Йдіть. Двері закрийте.